Американський військовий літак зазнав катастрофи під час тренувального польоту над східною частиною Середземного моря. Інформація надійшла від європейського командування Збройних сил США і Яком, що розташоване в Штутгарті, повідомляє Європейська Правда. Згідно з повідомленням, аварія сталася у вечірній час 10 листопада, коли військовий літак, який виконував тренування в східному Середземномор'ї, потрапив у нещасний випадок і впав. Стан екіпажу на даний момент невідомий, із захисту інтересів родини постраждалих, командування утримується від надання додаткової інформації про особовий склад, що брав участь у цій трагедії. Причини інциденту, який стався під час тренувань, наразі розслідуються. Проте можна заявити з упевненістю, що цей виліт літака пов'язаний виключно із тренуванням, і немає жодних підозрілих ознак ворожої діяльності, підкреслило командування. Обіцяючи надавати додаткову інформацію по мірі вирішення обставин події. Усім дякую за перегляд. Коментуйте новини, ставте лайки, підписуйтесь на канал, підтримуйте канал фінансово. Деталі в описі до відео. Все буде Україна.